Зубило ресора. Показую, як треба робити. Так. Побачили? Ну, ті, хто не побачив, зараз покажу трошки у більш повільному темпі. Всім привіт! Завдання зробити з ось таких звичайних зубил зубила з лопаткою. Суть у тому, що таке зубило коштує 51 гривня, а зубило з широкою лопаткою починається, здається, від 150 або 500 гривень. А хлопцям треба для того, щоб краще і легше було копати тверду землю. Ось. Наші хлопці щось там риють. У мене є 5 зубил та 5 різних шматочків старої ресори. Нагріваю зубила, а також закладаю ресору, щоб обрати гартування від неї. Хай прогріється спочатку. На гаряче формую спеціальну сходинку, в яку буду закладати вже сталеву частину нашої ресори і максимально гарно все проварювати. Технологія дуже примітивна і проста. Ось, бачите, у мене гаряче зубило, а також гаряча частина ресори. У гарячому виді я це все підварюю спочатку. Потім я знову це закладаю у горн. А це насправді інше. Я паралельно роблю. Паралельно 4 штуки роблю. Ось, бачите, нагрілась перша. І я її зараз проварю намертво. Я там заливаю, поки воно гаряче. І гарненько треба обробити ось цю ніжку. Бачите, як я там заливаю? Да, тут йде паралельна робота з декількома зубильцями. От головне оцю ніжку зробити дуже мощною. Бокові частини, да, ось ніжка повинна бути гарно зроблена, треба їй приділити дуже багато уваги. Коли все підварено, я вже починаю простукувати. Ось так, я б'ю по зварному шву, і воно, якби, мені здається, трохи надійніше потім тримається. Те саме роблю з усіма деталями. Б'ю прямо по шву і прибиваю. Ну, з усіх сторін рівняю, там можна трошки підрівняти. Зайвим не буде. Так, ну, здається, приклепав. І зараз почну працювати на пресі. Пресом я хочу розігнати свою масу, тобто товщину, зробити трошки тонкішою і збільшити площу. Ось такі бойки. Нюанс преса в тому, що він, коли прижимає, бачите, одразу холодним стає. Я вже казав у відео десь, я розумію, що вже хочу собі молот ковальський, звичайний. Так. А зараз буде нюанс. Дивіться. Зараз я прожимаю ту частину, яка з зубилом. Це повтор йде. І бачите, як у мене трошки надривається матеріал. І зубило якби від'їжджає в різні сторони. Тому я вже тут трошки спрогнозував, що, мабуть, там буде тріщинка. І там, в общем, побачите далі. Додатково руками розганяю матеріал у всі сторони, щоб у мене сформувалася така велика лопатка. Тобто не маленька, товстенька, а велика. Бо ця штука у нас для землі, не для бетону, не для плитки, а просто тверду землю перекопувати або, може, коріння перебивати. Так, зараз тут така експериментальна штука. Я намагаюсь трошки підкалити одночасно лезо само, але я залишаю масив дуже гарячим. І коли я його отам просто кидаю, і коли воно просто остигає, нагріта частина починає відпускати лезо, яке трохи підкалене або прикалене. Я не претендую, що я тут нормальну закалку зроблю. Мені важливо просто трошки зробити твердішим саме лезо. Так,
Зробив поки що 4 таких лопатки. Відламуватись не повинно. Я єдине почав переживати, що я коли грів через горн, у мене хвост такий нагрівся. Я от не знаю, наскільки це критично, наскільки я розумію, ця частина точно не повинна бути кальона або підкалена. Якщо знаєте, напишіть. Так, зараз перевіряємо. Попросили різних, бо не знають, як воно точно буде працювати. Так, вдягаємо цю фігню. У мене земля тут м'якенька, звичайно. Перевіримо хоч так. Широка лопата нормально одразу дозволяє і надрізати, і викинути. Сподіваюся, що буде служити і буде польза від цього. Тут у мене земля дуже м'яка, звичайно. Не знайшов я біля себе твердої і такої міцної землі. Не було. Звиняйте. Нормально заходить і одразу можна викидати. Щось буває наліпне, можна або треба скидувати звідти. Заміняю на таку вузеньку. Нормально, прикольно йде, вроді би функціонує. Ось такі 4 штучечки. Брутальні, але повинні працювати. Ось ця штука, яку я підварю завтра. Трошки її там розфігачило в різні сторони. Така майже як саперна, трошки менше, ніж саперна. Бачите, отак в руці воно. Вирішив попробувати, що буде з дерев'яхою, трошки шкребе. Не знаю, може якусь різьблення по дереву можна навіть робити такою фігньою. В принципі, рубає, треба ж було перевірити, бачите, довбає. Відрізає. Я забув сказати, що поза кадром я болгаркою заточив усі лопатки. Я цього не показував, просто думаю, що це, елементарно і вроді зрозуміло, а тут зрозумів, що не сказав. Бачили, який у мене тактичний фартух? Зробив 4 штучки. Всі трошки різні. Попросили мене зробити їх різними, бо ще не знають, що і як конкретно буде працювати. Так, це така вузенька, бачите, трошки як лопатоподібна. Можна викопуватися. Це ось пряма. По суті, сокира. Кусок сокири, який довбе. Ця широченька, і я вирішив зробити її такою трошки випуклою, щоб краще було викопуватись. Так, я зараз побачив, що в мене тут іде тріщина. Так, тут завтра проварю. Так, тут тріщини немає, нормально. Мабуть, через те, що я все прогрів. Я все прокував, а потім пішов під прес. І він же херачить як, бешений. І я вже тоді побачив, що в мене метал так розтягується. І думаю, може щось відірве зараз. От, сука, відірвало. Чому я взагалі думаю, що це повинно жити? Бо ось цей молоток отаким зварюванням і зроблений. Причому у нього тут приварена отака піндюрка. Оця пластиночка, то потовщення я зробив, бачите тут? Потім, оце у мене одламалось, я його приварив теж. Тобто, з гарним нагріванням підварюємо, перехвачуємо, ще раз нагріваємо, і поки воно аж жовте починаємо варити, ще раз підігріваєте, і на жовте сварку трошки прикльопуєте, приковуєте. Але тут я це робив без пресу. До речі, цей хвостик, здається, теж відламаний був колись. І цей молоток вже живе і працює у мене десь рік чи півтора. Вибачаюсь. Оце я зробив нещодавно. Оце нещодавно. Зараз покажу те, що вже взагалі. А ось цей молоток у такому стані, привареному, отут у мене було відламано, навіть десь є фотографія із старої майстерні. Він у мене із старої майстерні, він вже років 6 працює і не відламався. І, мабуть, ось тут я трошки, перебділ, підварю. Я сподіваюся, що я
ось у цій горловині я майже не прожимав пресом, тому тут воно нормально взялося. Ось тут біля самої ножки. А ось біля кінця воно трошки, я от дивлюсь, ось тут от має тріщину, блін. І головне, хотів спочатку просто без преса зробити і просто навіть з різаком, ну подумав, що багато маси металу, то я краще там горн запущу і в ньому все повідбиваю. Трошки поспішив і бачите, оце це гівно, блін. Ну, наварю. Думаю, нікуди не дінеться, бо основне ось тут. І пам'ятаєте, я робив таку, як ступенечку, сходиночку таку, хоп-хоп, з самого початку. Для того, щоб воно ось так от сюди встало, щоб я ці пустоти всі залив, на гаряче залив. Оце я все отак нафігачив і, ну, блін, я маю надію, що воно не повідламується, звісно. Мені сподобалось, як воно викидає землю і як воно відгризає. Треба практику і щоб був фідбек від хлопців, що цим будуть користуватись. Я вже жалкую, що в мене немає ковальського молоту. Мені то він для обладунків не треба. Оце тільки без пресом погрався трошки, оце завів собі його. Але майже насправді нічого їм не роблю, бо, ну, наприклад, для відосів реально прикольніше, коли все зроблено з руками. Ну, мені так щось здалося. Я навіть рихтую останнім часом все руками, бо і поверхня, до речі, цікавіша. До речі, про поверхню. Ось все роблю я плечики. Дивіться. Бачите, яка поверхня? Вона покована, така красива. І це досягається тільки ковкою руками. Так, ось таке плече виходить. Основна робота зроблена. Далі детальки, збірка і там красивості різні. У мене є ось така кірка. Теж надішлю хлопцям. Я думаю, що їм знадобиться і оце, і оце. А кірка у мене непроста. Кірку мені подарував автор канала Шаблюк. Колись він мені прислав, сказав, що йому вже для тестів вона не треба, а мені вона для тестів знадобилася. Думав нею обладунки розбивати і робити з цього відео. Ось це до мене ще забігали айтішники, понароблювали цих скобочок, наковальня ціла залишилася. Ось такі справи. До речі, я, мабуть, або сьогодні, або завтра викладу на український канал озвучене старе відео про шолом Ерідіна. Так що ті, хто бачив, не дивуйтесь. І по можливості, якщо вам не жалко, то якщо ви не хочете дивитися це нове відео, просто відкрийте його і хай воно повисить у вас, ну, прокрутиться на компі. Тоді YouTube зрозуміє, що відео гарне і покаже ще багатьом людям. Заздалегідь дякую. А це у мене біля майстерні ростуть лелечата і вже починають пробувати літати, бачите, вже підстрибує. Ох, а я не знаю, що буде, якщо він звалиться звідти. Ну, ніхто не упав, всі там живуть, всі троє маленьких лелечат, і їхня папа і мама. А ось так у нас заходить сонечко. Всім дякую за увагу, всім пока, бережіть себе.